Пройшов рік сьогодні. 16 січня були прийняті закони. Закони в лапках, тому що ті закони, які фактично зрушили без повороту точку відліку в тих кривавих подіях на Майдані, які відбулися. Так? Антинародні, антидемократичні, просто закони проти своїх громадян. Були вчинені злочинним режимом. Пройшов рік, триває війна. Люди, які були на такому Майдані, вже загинули і на війні так само. Ми не бачимо ніяких результатів того, що прокуратура, зокрема, ми вчимо про обласну прокуратуру, хоча так само є багато запитань до них. Але в першу чергу Генеральна прокуратура, інші слідчі органи не чиняють жодних фактично дій по тих депутатах, які вчинили реальний закон. Я б хотів би започаткувати взагалі святкування цієї дати, 16 січня, Міжнародним днем Андонів. У нас вони теж є, і ми їх всіх чудово знаємо, тому що на велику прикрість Волинь продемонструвала не найкращу свідомість, вибираючи їх знову в парламент. Це відомі наші депутати, які голосували 16 січня, які голосували, я ще раз хочу з вашу увагу звернути на те, що більше 90% в синхроні із режимом Януковича. По рейтингу там, як ми досліджували, рекордсменом був Мартиняк, Івахів, Єремєєв. Це ті люди, які безпосередньо в яких лежить кров. От, і зараз, безпосередньо, зараз навіть, коли йде вимога щодо звільнення оцього от прикривальщика головного, пана Ярему, жоден з цих озвучених депутатів не підписався під цим проєктом рішення про його зняття з його посади. Тобто ці Андони як працювали, так і працюють, тільки не на нашу державу. От. І наша задача трошки кожним роком розуміти і нагадувати їм те. Чекаємо конкретних дій від прокуратури генеральної по розслідуванню цього кримінального провадження. Тому що рік часу пройшов, вони не зробили нічого. Вони навіть не спромоглися встановити адреси народних депутатів. Про що говорити? Про що мова? Ми хочемо конкретні дії, щоб вручили про підозру, притягнули їх до відповідальності. Де вони в цей момент? Щоб встановили обставини цього злочину. Немає нічого, нічого не оприлюднено. Вони хочуть це все зам'яти. Все тихо, у нас все нормально, у нас війна, нам не можна піднімати цього питання. Ми хочемо, щоб справа рухалася. По працівниках органів внутрішніх справ, які були причетні до, скажімо, подій, пов'язаних із Євромайданом, слідчі прокуратури області розслідували, наскільки я пригадую, 11 кримінальних проваджень. Всі вони, три з них закрито, і решту скеровані до прокуратури міста Києва за підслідність. Але наскільки я знаю, є конкретні особи притягнуті до дисциплінарної відповідальності за окремі порушення в порядку проведення досудового розслідування.